Підозрюваного у шахрайстві з житлом на Закарпатті взяли під варту із заставою в майже в півмільйона гривень. Мешканцю Київської області повідомлено про підозру у шахрайстві, вчиненому шляхом незаконних операцій з використанням електронно-обчислювальної техніки. Чоловіку вже обрали запобіжний захід – тримання під вартою із можливістю внесення застави у розмірі півмільйона гривень. За даними слідства, чоловік переїхав до Ужгорода після введення в Україні воєнного стану та намагався заволодіти грошовими коштами громадян шляхом обману. Підозрюваний виклав на платформі онлайн-оголошення інформацію про дострокову оренду будинку у селі Поляна, який не перебував у його розпорядженні. Наразі всі обставини злочину з'ясовують слідчі Ужгородського райуправління поліції. У межах досудового розслідування повідомляє прес-служба Закарпатської обласної прокуратури.